эмоции, да? Чи наша, чи не наша. Ну, маркировка російська. Бо ми номера на двигателя. Коли ми зробили це хоча б первічне, те, що ми могли на територію зайти, то ми поняли те саме, що в нас і за територією. І почали з того, що першим ділом треба було польові дороги розмінувати. От там, де ми заїжджали з асфальта, от сюди, виходить, 200 км ми їхали під дубками. І от сюди, де ми стоїмо, теж кілометр, ну почти кілометр. То першим ділом було стояло питання оцих комунікацій, щоб ми могли дійти, доїхати сюди. І тоді, якщо вам бажано, от ми стоїмо за моєю спиною, отут ми витягнули 7 ураганів. Зараз я вам покажу, тут локація точно, от 150 метрів від нас, за моєю спиною. Це що візуально, що ми говоримо. When he came to his native village, approximately all of... Ну, він одноосібник. Він на свій страх і риск сам себе підвергає, ну як, ризику опасності. Іде на поле, виносить, убирає, їсть, підриваються. Бо хочуть обробити землю, то що вони за счет землі живуть. Прошлий рік урожай не зібрали, не посіялися зимами, зараз сімечкою не оціюються соняшником, опять остануться. Тобто остануться без грошей зовсім. У нас ситуація така, що ми орендоване підприємство, у нас робочі. Робочих послати на поле, на якому, ми знаємо, є міни, заряди, я не можу. Тобі ж послати людину, щоб вона підірвалася, ну, не маю права я такого. Можемо. То що, ну, рік продержимося ще. Ну, трошки техніку ремонтуємо, рік продержимося. Якщо не буде государственної, ну, державної допомоги, компенсації за врожай прошлого року, що погиб врожай, обіцяли компенсацію, ну, як кінчиться війна, як всі кажуть. Якщо не допоможуть розмінувати поля, ми не відсіємося. Ammunition in the house. Yeah, sure. For you? Yeah. Yeah. Sure.